Харків може бути прикладом для інших міст України. Такі дані соціологічного дослідження, що провела компанія Human Research. Результати обговорили на прес-конференції в столиці. В ході дослідження методом інтерв'ю face-to-face за місцем проживання було опитано 1200 респондентів за двоступеневою вибіркою з використанням схем систематичного та випадкового механічного відбору. Статистична похибка вибірки не перевищує 3%. Так, половина харків'ян вважають, що ситуація в місті стала кращою. 70% не збираються їхати з Харкова та позитивно оцінюють роботу виконуючого обов'язки мера Харкова Ігоря Терехова. Якщо ми візьмемо вот тільки довір'я, да, вот наскільки довіряють, ми бачимо, що на першому місці по довір'ю – це Ігор Терехов, у нього 55% скорее або повного довір'я. Це корелює з тим, що ну, вот, скорее позитивно або повністю позитивно оцінюють його перші півгода роботи. Згідно результатів опитування, за останній час харків'яни бачать зміни на краще в сфері життєдіяльності міста та позитивно оцінюють ініціативи міської влади. Політолог Вадим Карасьов каже, для інших міст залишається прикладом робота громадського транспорту в Харкові, благоустрій та робота комунальних служб. Приміром, 50% мешканців Харкова за останні півроку помітили зміни на краще. 78% людей високо оцінили ремонт доріг, а 91% опитаних бачать, що місто стає привабливішим. Когда Геннадий Кернес ушел, у меня лично и у многих были опасения, что, вот, что это может быть утеряно. Ну вот прошло уже сколько времени, так, и мы видим, что лучшие традиции вот, предыдущего руководителя, команда, даже команда Кернеса при новом руководителе города Игоре Терехове продолжает вот эти лучшие традиции, ничего не утеряно, более того, показан достойный уровень работы. Проекти, які позитивно оцінюють харків'яни – це розвиток громадського транспорту, будівництво метро. Також містяни дають позитивну оцінку реалізації проекту «Зелений каркас міста». Команда Терехова, руководство города, находится на передовых рубежах вот современных экологических трендов или экотрендов, что очень, мне кажется, очень важно. Поэтому не случайно, что Харьков обоснованно претендует на звание лучшего мегаполиса Украины. Тут, мне кажется, тоже особых не будет и не должно быть возражений. Такі результати, говорять спеціалісти, сприятимуть гідному проведенню виборчої кампанії, після якої у влади буде можливість реалізувати інші цікаві проекти. Христина Асика, агентство «Єльвідіння новості».